Доброго вечора. Ви на телеканалі Думска ТВ. Починаємо працювати у прямому ефірі. Долучайтесь до нас. Сьогодні ввечері будемо обговорювати п'яту річницю початку подій на Майдані. Що відбулось за 5 років, які зміни. З вами працюю в цій студії. Олена Єремєєва. Нікіта Таролов, Олександр Вінницький, заступник голови Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаємо вас, вітаємо. Олександр. Дійсно, будемо говорити про п'яту річницю Майдану. Одразу ж подивимось інформаційний сюжет про те, як це було, і повернемось до студії. Сьогодні, 21 листопада, в п'яту річницю Революції Гідності на Майдані Незалежності в Києві пройшла церемонія вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. У заході взяли участь Петро і Марина Порошенки, а також прем'єр Володимир Гройсман та голова Верховної Ради Андрій Парубій. Президентське подружжя встановило лампадки до хреста на місці загибелі Героїв Небесної Сотні. Цей день є особливим, я думаю, що в історії новітньої України, коли 5 років назад звичайні українські громадяни вийшли на Майдани, площі для того, щоб захистити свою гідність, свободу, право вибору. І, на превеликий жаль, події, які розпочинались саме у ці дні, принесли нам величезні втрати. Втрати тих людей, які віддали своє власне життя за свободу, за зміни в нашій державі. Згідно програми заходів, до п'ятої річниці Революції Гідності в столиці відбулося відкриття виставки «Майдан. Деталі» у Верховній Раді України, експозиція, яка розповідає історію тих днів. 21 листопада в рамках проведення акції «Пам'ятаємо» відбувся студентський хід на алеї Героїв Небесної Сотні. Нагадаємо, що акції протесту розпочалися 21 листопада 2013 року в результаті відмови українським урядам підписати угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Після розгону наметового містечка в ніч з 29 на 30 листопада протестна акція прийняла різкий антипрезидентський та антиурядовий характер. Масові зіткнення в Києві між учасниками протестів і міліцією відбулися 1 грудня і тривали аж до 22 лютого 2014 року. За весь період протистояння на Майдані загибли біля сотні протестувальників і 23 співробітника правоохоронних органів. Сотням людей знадобилася медична допомога. Вона прийшла в результати двох революцій. Мені здається, ми повинні це пам'ятати. Ми зрозуміли, що за нашу свободу, за нашу гідність варто боротися, що ми і продовжуємо. Ми стаємо нація свободна, нація яскрава, і це дуже приємно, тому всіх зі святом, з Днем Гідності. Олександре, давайте перш ніж розпочнемо з вами розмову на цю тему. Ми скажемо, що у нас проходить голосування, в якому можете брати участь. Ось як воно звучить. Чим вас найбільш вразив Євромайдан? І три варіанти відповіді. Цинізмом влади, масовим вбивством або жорстокістю людей. Долучайтесь до цього опитування. Олександр, скажіть, будь ласка, для вас, коли почався Майдан і ваші перші, що ви там робили і коли? До вашої відповіді давайте залучати телефоном з нами Ілля Ківа, голова соцпартії. Ілля, вітаємо вас. Ви телефоном, тому все ж таки у вас право першості. Ваші коментарі стосовно п'ятої річниці і взагалі, як ви вважаєте, Майдан виконав свою функцію? Майдан вже завершився? Насправді революція, вона триває, і цьому є підтвердження того, що далі ще будуть розвиватися события. Чому? Тому що, смотрите, було, є і буде. Революцию делают одни, а используют ее, конечно же, другие. И я вам скажу честно, для меня революция началась в последний день ноября, в ночь на 1 декабря, когда произошли первые силовые столкновения. С того момента я был на Майдане, и поверьте мне, мною руководили исключительно патриотические, чистоплотные принципы защиты слабых, насилия государства и унижения государства своего народа. И таких, как я, было тысячи. Но знаете, что я сегодня вспоминал, сегодня я об этом писал
свой пост в Фейсбуке. Я говорил о том, что пока одни умирали на Грушевского и Институтской, вторые бухали в доме профсоюзов на втором этаже, вот, жрали икру, бухали коньяки, я помню эти рыла, вот, я помню эти пьяные оргии, вот, это тогда, когда все мерзли в этот 40-градусный мороз. Просто, честно говоря, вы понимаете, тогда было сложно оценивать ситуацию, да и возраст тогда, может, был немножко другой, и, скажем так, не было... такой вот, знаете, уже политического профессионализма и правильной оценки. Но ведь я вот сейчас вот вспоминаю, я помню эти рожи. Я помню пьяного Кличко, я помню пьяного Порошенко, я помню пьяного Порубия, я все это помню. Я помню эту, когда туда заходили что-то спросить, как-то вот скоординироваться, то фактически никого не было. Выходили полубухие на сцену, делали какие-то заявления, толкали людей, і люди шли. Ілля, скажіть, ви були, були на Майдані з 1 грудня, наскільки я розумію, для вас це ну, така точка невозврату. Это на самом деле, действительно, ну, послушайте, в данном случае я вам рассказал одну историю. Вторая история, она не менее важная. В действительности Майдан дал возможность формироваться новой прослойке населения. Я вам скажу честно, я, да, в общем-то, до событий 14-го года и украинцем-то не сильно себя ощущал, хотя этнический украинец. Да, это заставило меня научиться любить свою землю. Я почав розмовляти мовою свого народу, і зараз ви розмовляєте мовою свого народу. В нас є ідентичність. Ми зрозуміли, що таке нація. Ви розумієте, як? І це дуже важливо. Ми навчилися захищати, любити свою родину і відстоювати свої інтереси. Да, пане Ілля, вот з вашого дозволу. Вот пане Ілля. Послушайте, я закончу, дві хвилини буквально. Вот это сейчас шайка шарлатанов, она уйдет, и мы ее снесем. И прийдуть настоящие люди, которые действительно будут думать о своей стране и о своем народе. 19-й год уже недалеко. И поверьте, и войну мы сможем остановить, и экономику восстановим. Это я вам говорю. Потому что мы слишком сильные, мы слишком принципиальные, и мы слишком закаленные сегодня. Я поверьте хочу... мне. Да, пане Ілля, хочу, щоб ви також почули і думку наших гостя в студії, для того, щоб все ж таки ми змогли... А хто в студії? Олександр Вінницький, представник ВО «Свобода» в Одеському регіоні. Олександр, вам здається, все, ми не будемо більше тими, якими ми були до 2013 року. Змінились відчуття свої відношення до своєї держави, до патріотичних якихось відчуттів. Ми інші стали, так? Ну, безумовно, і це, по великому рахунку, є головним здобутком Революції Гідності. Ви тут задавали питання Іллі, чи завершився Майдан. Майдан, безумовно, завершився, але якщо ми кажемо саме про революцію, на жаль, після того, як ми перемогли Януковича, люди, які були, повірили, що ми змінили країну. І тому під час президентських виборів відбулася фактично контрреволюція. Ми всі знаємо, хто такий пан Порошенко, знаємо його участь в тому, що він був один з засновників партії регіонів. Але при цьому неймовірно змінився весь народ. Згадайте, як реагували на всеукраїнське до цієї революції. Ніхто ж по великому рахунку, окрім невеликої кількості людей, особливо у нас в Одесі, не задумувався про це. Я, як безпосередньо одесит, як націоналіст, я вважаю себе націоналістом з 2008 року, коли я перший раз прийшов на націоналістичний захід, я пам'ятаю, я елементарно ходив по місту в футболці «Україна», і мене називали фашистом навіть під час того. А як зараз? Зараз, для того, якщо ти не українець, не вважаєш себе українцем, а асоціюєш себе з Росією, це вже нонсенс, це неможливо насправді. Ви можете уявити, щоб хтось зараз вийшов з російським триколором, що регулярно відбувалося в Одесі, насправді до 2013 року. Люди неймовірно змінилися. Змінилася саме ментальність. Ми зрозуміли, що ми всі насправді один народ. Незважаючи на те, що в нас дійсно, в нас частина населення, і особливо багато цієї частини в Одесі, вона, наприклад, розмовляє російською мовою. Це правда. Але при тому, якщо ви навіть спитаєте у цих людей, які російськомовні, які ви вважаєте свою рідну мову, хто ви по національності, вони будуть казати, я українець, українська моя рідна мова. До 2013 року, чи могли ми таке бачити? На жаль, ні.
Це так, пане Ілля. Вважаєте, що є таке повне відчуття себе українцем у кожного українця, незалежно від регіону? Послушайте, ну давайте так, об'єктивно. У вас в студії знаходиться чоловік, який представляє праву частину сьогоднішнього політичного поля. Я сьогодні представляю ліву частину всього лівого електората, ліву частину політичного поля. Ну ви послухайте. Вот вы послушайте, ведь наша сегодня позиция, она же объединена одним – любовью к своей стране, к своему языку, и ничего мне не мешает ее любить не меньше пылко, чем это делает мой сегодня собеседник на правой стороне. Мы, я больше чем уверен, он был на фронте, я был на фронте, мы защищали свою родину, мы воспитались как граждане Украины. Мы воспитываем своих детей уже как граждан Украины. И вот этого у нас уже сегодня не отнять. А политический путь, который мы выбрали, он все равно направлен на укрепление нашей страны. И мы всегда, украинцы, найдем консенсус в наших действиях, в наших принципах. Мы всегда сможем сесть и договориться, потому что на кону стоит наша страна, наша родина, наша батьківщина, за которую отдали жизни лучшие сыны нашей родины, нашей страны, нашего отечества. Вот это вот то, что сегодня самое главное, и достижение Майдана, достижение революции. И поверьте мне, у нас слишком сегодня острые зубы и сильные руки для того, чтобы не навести порядок на своей земле. Вот это я вам хочу сказать. И это есть основа сегодняшнего достижения. Услышали? Почули вас. Почули, пане Ілля. Дякуємо, що знайшли час. Ілля Кива, голова Соціальної партії України, був на телефонному зв'язку. Повертаємось до першого питання. Я хочу, щоб ви розповіли саме свою історію, як для вас почався Майдан, і де, і коли. Ну, дивіться, я перший раз приїхав на Майдан, а я, до речі, розділяю поняття так званий Євромайдан і Революція Гідності, я трошки далі до цього повернусь. Так само на Майдан я приїхав, ну, приблизно, мабуть, 24 листопада, тобто ще до розгону, до цих всіх подій. Дуже ж це було просто, ми з побратимами з Одеської Свободи зібрались разом, коли вже декілька днів от відбувалися ці події в Києві. Казали, що треба щось їхати, зателефонувала нашим друзям в Київській Свободі, вони сказали, так, ми ж тут... І фінансування, відповідно, ну, організації «Свобода». А яке там фінансування? Ми сіли на маршрутку і приїхали. Угу. Нас було там, де переночувати нам. Ну, можливо, це був там централізований автобус. Ні, це була, звичайно, маршрутка з автовокзалу. У нас не так багато, у нас там до десятка виїхало хлопців. Ми зателефонували нашим друзям, вони кажуть, звичайно, ми ж тут теж приймаємо активну участь. Тоді були так звані акції без політичних прапорів, вони називалися, тобто не використовувалась будь-яка символіка партії. До речі, це було, мені це не подобалось, бо, ну, наприклад, в мене не було ніяких проблем з тим, що я є свободівцем, і я пишаюся тим, що я є свободівцем, і тоді пишався. І цинізм того, люди, які тоді більше всіх казали, що без політичних прапорів це не політична акція, вони зараз всі політики, вони зараз майже всі народні депутати України. Тобто це була, ну, тоді я не розумів, що це технологія, зараз я розумію, що це спеціально була така технологія, завдяки якій вони потім, в тому числі, і прийшли в Верховну Раду. І ми поїхали в Київ і були там безпосередньо особисто я був до дня цього розгону. Ми там чергували, там була, знаєте, сама організація, ми записалися в охорону, періодично ночували під час Майдану, і навіть на цей день, коли Беркут розігнав, цю ніч, коли розігнали, ми навіть ще думали, ночувати чи ні, але в нас зранку вже ми планували їхати додому, і тому вирішили, ну, сьогодні вже не заночуємо, і, ну, на щастя, не заночуємо. І коли ви отримали поранення? Я отримав поранення 18 лютого, мене уламками від шумової гранати Беркут привінчував гвозді до цієї гранати, мене уламками під ногами така граната зірвалася, але це вже було, ну, в ті дні, коли перед масовими розстрілами, вже коли масово загиблі були.
І ви поїхали до Одеси лікуватися, да, відповідно? Ні, ну 18 лютого я ще не поїхав. Мені оказали першу допомогу прямо там, прямо в 50 метрів будинку офіцерів був медпункт. Мене витащили частину уламків, повністю їх вже витащили в Одесі. І витащили частину уламків, дали знеболювальне. І я пішов далі приймати участь, і вже так реально, що мені вже стало важко ходити, вже, мабуть, знеболювання перестало діяти. Це було 19 лютого. Тобто, якщо ми кажемо про 20 лютого, коли були самі масові розстріли, мене тоді на Майдані не було, але 18 лютого. Із ваших побратимів, друзів, хтось також постраждав, чи тільки ви? Ну, постраждали, ви маєте на увазі, якщо ми кажемо, там, що в сутичках з Беркута, там камінь якийсь кинули, розбили обличчя, так? Ну, зокрема, Константин Василець, який часто у вас тут буває, ми розбили тоді обличчя, наприклад. Ще були менш відомі друзі, зокрема, там, один з побратимів з Одеської Свободи, йому теж 18 лютого, майже в той час, коли мене поранили. Ну, дивіться, тут, мабуть, треба розповісти глядачам. Взагалі, у Беркута, ну, у правоохоронців будь-якої країни, під час сутичок вони можуть використовувати помпові рушниці з резиновими набоями, з голими кулями. Вони, в принципі, не можуть вбити і завдати будь-яких серйозних ушкоджень. Але Беркут, під виглядом цих гумових куляк, вони використовували картечу. І стріляли по людям часто з картечі. І от з такої от картечі побратиму з Одеської Свободи, з області, він йому розірвало щоку, йому в обличчя вистріли, розірвало щоку. І прямо на Майдані йому першу операцію робили, зашивали. На сьогоднішній день, на щастя, все добре. Ну, а ось що сьогодні відбувається, це продовження боротьби за країну і за її незалежність, за гідність людей, які у цій країні проживають. Чи це все перетворилося на боротьбу за власні кишені? Тут дивитися, що ви саме маєте на увазі. Ви маєте на увазі аспект війни з Росією чи аспект внутрішньополітичний? Ну, в цілому, давайте внутрішньополітичний. Це перше, якщо внутрішньополітичний, то, як я вже казав, я вважаю, що, на жаль, ми, коли йшли з Майдану, подумали, ну, яка була ціль Майдану? Ціль Майдану була усунення від влади партії регіонів та зміна влади. Безумовно, під час революції ми цього добилися. Ми усунули партію регіонів. Але та влади. Але ж зміною цією незадоволені, часто виходить. Безумовно, незадоволені, і, на жаль, ми прогавили контрреволюцію, яка трапилась, ну, почалась. А як ви собі уявляєте варіант, при якому ви задоволені тим, кого обрали? Ну, як, коли ви собі уявляєте, щоб ось безумовно, саме такий? Безумовно, уявляю. Добре, дякуємо вам. Дякую. Олександр Вінницький, заступник голови Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Невелика пауза і продовжуємо цю тему з новим гостем. Дочекайтесь.